Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі «Міні Агро Вінниця». Ще одним відео поділився наш клієнт про фарм «Літ 1104». Зверніть увагу на передні противаги, які клієнт додав до трактора. Не дивлячись на те, що трактор важить 4600 в заправленому виді, клієнт каже, що потужності наскільки багато, що ваги навіть не вистачає, тому він сам доробив противаги. Якщо ви хочете придбати такий трактор, звертайтесь до нас, компанія «Міні Агро Вінниця». Знаходимося ми Тирівське 62А, місто Вінниця, біля авторинку. Будемо раді допомогти, підказати.